Щороку до звичних для зими проблем у вигляді снігових заметів додається ще одна – суто міська – бурульки. Вони звисають з карнизів будинків над головами перехожих, немов міфічні дамоклові мечі. З настанням відлиг небезпека стала ще серйознішою. Сніжно-крижані купи з гуркотом падають з дахів та балконів на голови безтурботних городян. Відтак, рятувальники Сукренської та Новодністровської пожежних частин провели роботи зі зняття небезпечних бурульок з дахів районної лікарні, поліклініки та Ощадбанку. Роботи проводились із дотриманням вимог техніки безпеки. Місце падіння льоду огородили спеціальною стрічкою. Особовий склад працював зі страховкою, мотузкою через карабін, після детального інструктажу з правил безпеки праці. У результаті робіт від небезпечних льодових бурульок очищено понад 300 метрів погонних карнизу установ. Слово начальнику Сукренського райвідділу управління МНС у Чернівецькій області Сергію Макаровичу Селезньову. У зв'язку з погіршенням погодних умов, наліпання бурульок, снігу, керівниця району звернулася до територіального управління в особі генерал-майора служби цивільної захисту Братко Едуарда Петровича помочь в ліквідації надзвичайної стихії, яка виникла на території поліклініки, наліпання бурульок. Підрозділами МНС Сикрянського району відділу ППЧ-15 проводиться заходи щодо ліквідації стихійних явищ.